Пока. Окей. Слава Украине. Вас трое. Трое, да. Вот так. Ще нам дуже так руки стати. Ще може так руки стати, чи як? Не треба, добре. Не будемо. Звідки ви будете? То повсюди. Суми? А звідки з неба? Саме головне, щоб москалів не було. От один нас москалики. О, та ми із Сум, всі українці. Це не проблема, ми от зараз перевіримо. Це от тройка для москалів. Якщо москаль, одразу падає. Добре? Ну давай, а ну пробуй. Чи москаль, чи не москаль. Давай. Вроді не москаль. Вроді не москаль. Заходимо. Якщо не москаль, тоді можна впускати, прошу.